У провідну неділю 23 квітня з Луцька до Гаращі їздитиме більше транспорту. Окрім тролейбуса номер 3, з 9 ранку курсуватимуть тролейбуси по маршруту номер 10, вулиця Гордіюк, село Гаражджа. У прямому та зворотному напрямках вони їхатимуть вулицею Гордіюк, проспектами Соборності, Василя Мойсея, Повинниченка, проспекту Волі, Київському майдану і через Рівненську до кладовища в Гаращі. Тролейбусів за цим маршрутом буде 8. Крім того, повідомляють, у міськраді збільшать і кількість маршруток номер 3, які теж їдуть до кладовища.